Пропонують роботу, житло, допомогу. Все безоплатно, а умови незрозумілі. Саме так у пошуках кращої долі можна потрапити до торговців людьми. Особливо актуальне це питання зараз, під час великої війни. У групі ризику нині всі, говорять експерти. Як не поповнити ряди потерпілих, розповідають на дводенному тренінгу у Дніпрі. В цьому році порушено 8 кримінальних справ в Дніпропетровській області. Види експлуатації – це експлуатація людей на полях, а також в реабілітаційних так званих центрах. Серед постраждалих – двоє жінок і шестеро чоловіків. Та ця цифра далека від фактичної, розповідають фахівці. Запевняють, у нас складає лише 5-10% від реальної кількості випадків. За останні 9 місяців по Україні відкрили 116 кримінальних справ з торгівлі людьми. Часто потерпілих використовують для трудової експлуатації, говорять фахівці. А за статистикою, серед завербованих більше чоловіків. Аби не поповнити цю статистику, необхідно бути пильними та дотримуватися простих правил. Перевіряти всю інформацію, коли вам будь-що пропонують. Якщо ви плануєте виїжджати за кордон, залишити копії документів своїм родичам. Також важливо з родичами постійно підтримувати зв'язок, важливо придумати якусь кодову фразу, не залишати нікому свій паспорт, не віддавати мобільні телефони. Та навіть якщо ви пережили це насильство, пам'ятайте, ви не одні. Повернутися до нормального життя потерпілим допомагає держава. Розглядаються документи, надається статус, також цей статус підразуміває під собою виплату. Також така людина має право отримувати соціальні послуги в Дніпровському міському центрі соціальних служб, де їй може надаватися юридична, психологічна та соціально-психологічна реабілітація. Якщо ви або знайомі потрапили у цю пастку, звертайтеся за допомогою на гарячу лінію з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів за номером 527. Залишатися обережними бажають Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».